Я... Да. Я співзасновник проєкту The Third Place. Це трошки пізніше про нього я повинен розказати, вибачте. А це Наталія Вилкова. Наталія Вилкова, я психологиня, я теж людина з рас. Сенсі, Тому теж те, be чому ми тут? kind. Ні, сьогодні нормально. Дякую. Сьогодні можете на мене не думати. Ти можеш взяти технічну цю лаву? Я спробую. Я просто стрілочку поставлю. Я не... Ось, власне, два слова про мій проєкт. Це просвітницький проєкт про аутизм у дорослих, і це перший такий в Україні, тому що наразі у нас є проєкти про аутизм у дітей, але чомусь вважається, що коли людина досягає 18 років, аутизм кудись там випаровується із її тіла, тому таких проєктів ще в Україні нема, і ми вирішили створити, тому що ну це велика проблема. У нас дуже багато недіагностованих дорослих людей, і це сильно впливає на якість їхнього життя. Алло. Да. І да, маленька така нотатка. Це не прямо стосується, точніше, ніяк прямо не стосується теми лекції, але дуже важливо мені наголосити на цьому. Я зробив маленький інклюзивний словничок, власне, як краще не казати, і як краще казати про людину зраз. Власне, я не буду зачитувати, щоб просто це в аудіокнигу Не перетворюю. не перетворилось. Головне, треба зрозуміти, що ну, бажано не використовувати такі терміни, як синдром Аспергера, тому що це вже застарілий термін, і він, в принципі, створений австрійським психіатром Аспергером, який ну, був нацистом і поділяв аутистів на хороших і поганих, тобто є хороші, які мають якийсь сенс, ну, на його думку, в суспільстві, є продуктивними до суспільства, є погані, яких треба просто вбивати, що, власне, це і робилось. Тому мені здається, що такий спадок краще не нести надалі наше життя і краще не використовувати такі. І також, ну, звісно, краще не казати просто аутист, за єдиним винятком, якщо людина сама так себе не називає, і вона вас не просить, називає мене аутист. Я поясню, чому. Звісно. В англомовному середовищі трошки дискурс з цього плану змінився, з цього терміну, якщо ми кажемо неврологічна людина, а просто аутист. Але треба розуміти, що наразі у нас, я маю на увазі в україномовному суспільстві, все, що слово аутист, воно є слюром, воно часто використовується як З метою образи. да, з метою образи, і тому, поки ми ще не прошагнули, скажімо так, цей соціально-політичну сходинку, і ми де маргіналізували цю групу людей, краще все ж таки казати людина зраз, що людина на аутичному спектрі, людина з аутизмом, тобто спочатку людина, а потім вже все інше. Плат. Да. Да, головного. До себе ще таке раз. Да. Якщо можна, Звісно. точніше, трішки, якщо вам не складно, якщо Я спробую. я можу точніше, якщо ж. Що таке раз? Розлад аутичного спектру – це те, що раніше здавалося, як вже Марк сказав, було тільки у дітей виключно. І так вийшло, що люди дорослі, вони були не в курсі, що вони раз. Вони були не в курсі, що раз у дорослих взагалі існує. І зараз є така велика хвиля, що ну, терміново всі діагностувалися, всі в себе запідозрили. Раз ми діагностуємо за певними критеріями, це порушення в першу чергу в соціальній сфері. Це коли людина має іншу будову мозку, нейровідмінну, це просто певна даність, з якою вона народжується. В зв'язку з чим їй складніше розуміти соціальні протоколи, їй складніше розуміти невербальну мову, їй складніше в комунікацію, в побудову стосунків, в витримування зорового контакту, таке інше. Це якась така основна частина, яка є невід'ємною. Далі є частинка з сенсорними
моментами, коли підвищена сенсорна чутливість, знижена сенсорна чутливість, наприклад, до звуків, до запахів, до тактильних відчуттів. І це щось, коли людина переживає світ інакше, ніж більшість. Що якщо для більшості, наприклад, тут буде зараз нормально, то для людини зразу може бути загучно або засвітло, і воно реально так любить нормально зверху. Є таке. Або навпаки, може чогось не вистачати якоїсь сенсорної стимуляції. Я, наприклад, зараз кручусь. Якби мені воно там потрібно, бо воно там мою нервову систему зараз трішечки нормалізує. І такі сенсорні штуки, вони в дитинстві проявляються більш явно, бо ці діти поводяться певним чином, щоб компенсувати їх. А в дорослому віці зазвичай люди адаптуються, щоб цього не показувати, і страждають мовчки. Те, що з нами трапляється. Ось також для рас характерні ритуали і спеціальні інтереси. Ритуали – це такий спосіб, знову ж, забезпечити певний спокій і безпеку через повторювані, передбачувані дії. Класичні ці приклади з Шелдоном Купером, «Строї великого вибуха», який, окей, ми трошки засуджуємо, як це все показано, але Це воно там доволі показано. стереотипно, да. Дуже стереотипно, це все серіал. Але воно показано, що у людини є певна послідовність дій, яка, якщо виконується, все добре, якщо вона не виконується, погано. Якщо щось непередбачувано стається, наприклад, сьогодні там не прийшов третій лектор, це погано. Це погано, тому що передбачуваність порушена. А також є такий феномен, як спеціальні інтереси. Це те, що в масовій культурі в нас про лего, потяги і ще Пазли. якось пазли, пазли, пазли. Це теж такий спосіб отримати певну передбачуваність, сконцентруватися на чомусь і трішечки відключитися від цього світу. Вони більш інтенсивні, ніж людей в середньому. Люди зараз готові з ним про них говорити довгий час. Вони занурюються туди з головою, і це вибивається із загальної якоїсь картини. Ось це те, що таке в першу чергу головне. Далі є багато нюансів, з якими людина зараз стикається, але вони не так важливі, як діагностичні критерії. І важливо розуміти, що це щось, з чим людина народилася. Вона завжди була такою. Вона сприймає світ тільки так, вона не бачила іншого варіанту. І, як правило, вона собі наростила розуміння того, що з нею щось не так. Тому що всі говорять, що світ такий, тобі повинно бути тут нормально, а ти повинна це робити, тобі повинно цього хотітися. Людина відчуває по-іншому, аналізує те, що бачить, і розуміє, що світ нормальний, а я ні. І в цьому ця проблема нейровідмінності. Що, в принципі, якби ні, ти теж нормальний, і світ нормальний. Просто вони різні. І світ побудований під нейротипових людей. Зараз хочеться задати таке стереотипне запитання, чи можна раси вилікувати? Чи можна змінити будову мозку? Давай так. Це інша будова мозку. На такому умовно біологічно-механістичному рівні вона не змінюється. Що якщо ти так народився, то, на жаль, чи на щастя, це залишиться. Але якщо ми говоримо про симптоми, то ми можемо працювати з симптомами. Ми можемо зменшити їх прояв, ми можемо навчитися підлаштовувати середовище і там якусь свою поведінку до того, щоб мінімізувати їх. Тому, в принципі, раз підлягає корекції, але він не виліковується. А я перепрошую, в мене просто не складається якесь враження, що це щось погано, тобто, наче якусь проблему, яка по суті велика, але вона звучить як це не проблема, те, що бачить своїм позбирати плати. Тобто я не розумію, в чому проблема? Для чого потрібно пристосовуватись? Дивіться, тут хочеться розділити питання на дві частини. По-перше, сказати, що з нейровідмінністю правда все нормально, тобто це також є вид норми, і тут проблеми в тому, що там нейровідміни немає. Проблема заключається в тому,
Ну, як і в більшості, якщо взяти більшість проблем в необізнаності поки що і непідлаштованості світу, того, як він функціонує, під потреби і нейровідмінних людей також. Візьмемо, тут треба ще розуміти, дуже важливо, що аутизм – це спектр. Є люди, в кого потреби нижче, є люди, в кого потреби вище. І, наприклад, якщо я людина, в якої доволі низькі потреби, мені здається, все ж таки, для мене не буде настільки складним. Ось зараз мені неприємно дуже через це світло, але це не якась прям величезна там трагедія для мене. Я можу це перетерпіти, і нічого не буде. Але це спектр. І то саме, наприклад, Катя, це не тут. А свічки є. Так, це для мене дуже класно. Так, атмосферно. Ще грім. Блін, клас. Так, прикольно. Свічки треба. Мені неіронічно подобається, звичайно. Ось, для людини з вищими потребами це було б більше проблеми. Але це така, це приклад, насправді, маленький, такий маленький. А тепер уявімо, що ну, ти живеш, в тебе є певні потреби, певні бажання, якесь уявлення про те, яке якісне життя в твоєму розумінні. І ось ти, не знаю, хочеш влаштуватись на роботу. Ти приходиш на роботу, це мій кейс, це мій випадок із життя. Ну просто щоб зрозуміти, в чому проблема, чому це така велика гостра проблема. Не можна. Ось. Ти намагаєшся влаштуватись на роботу, і ти поводишся, як ти себе поводиш. Наприклад, мені важко, коли я в стресі, дивитись прямо, дивитись в очі людям. І дуже часто мій професіоналізм ставили під питання через те, що я виглядав як людина, яка там чогось боїться. Це не так. І це ти з цим стикаєшся все життя. Цих прикладів безліч. Куди ти не підеш, воно всюди ось так. Так. Тут основна проблематика починається в тому, що аутисту, людині з аутизмом, окей, в момент, коли вона вступає в соціум, бо вона займається своїми справами, спеціальними інтересами, живе в оточенні, яке вона сама сформувала. І комфортно, тільки вона вступає в цей прогресивний соціум, починається нова. Ну, типу, потрібно якось взаємодіяти, всіх досліджувати, вивчати, як вони мотивують вихователі, як краще робити, як краще не робити, а вони ж все самі не розуміють, і їм треба все це вивчати. Бо у людей, яких немає нерозумності, вони це роблять природним шляхом. Ну, дуже близько насправді до того, як вони є, там є ще якісь нюанси, що там природне середовище теж може перевантажувати, наприклад, сенсорно. Але основні проблеми починаються на контакті з соціумом, який контактує з нейровідмінною людиною як з нейротиповою, і труднощі з'являються. Наприклад, там не знаю, інтернет-магазини дуже люблять перетелефонувати, задати 5 питань, а людину зраз це просто вибиває. Чи якісь там смолтоки на вулиці, гучні події, коли тебе тягнуть, тому що треба прийти, бо так же ж, типу, бабуся, оце все. І соціум дійсно це основне джерело якихось складнощів. Це так. Так. Нередбово соціум дуже важко, що призвичає людей на родина, і дуже рідко їх приймають за себе. І вони не будуть втрачати свій час, тому що визнатися, в чому твоя проблема і так. Вважаю, що ти якісь не прикрий, і ну, йди, давай вас від себе. Я хоч і не маю словний раз, я маю словний дух, але я маю цей проблем, без того, і я не вважаю. Feel your pain. Бо файно з тим зрозуміння з такою ситуацією, де люди просто цю болезність постійно до мене, не розібравшись, і це, я у відчуванні. Це сумно. Це сумно, але дуже релевантно до теми всього, про що ми зараз сьогодні говоримо. Це такий, мені здається, легенький, м'якенький місточок до того, а що ми робимо, коли соціум нас виштовхує, або він для нас болісний. Ну, це ж постійний біль, який ми відчуваємо. Навіть намагаючись зі своєї сторони робити дуже багато всього, щоб підлаштуватися під соціум.
І це якраз історія частково про пар. Чому ми тут зібралися? Ну, взагалі, у нас повинен бути психіатр, який нам багато скаже технічної частини, але ні. Ну, Тому, вибачте, я так. підготувався ж не просто так, якби не просто так я готувався до цієї теми. Бачиш, це твоя можливість сьогодні пограти в психіатра. Да. Давай. Тепер ще одягнув халат. Так. Так. Там вже нічого цього немає. Так. Насправді, треба розуміти, що зараз, вибачте, зачитаю. Я можу трішки ще розказати на хочеш. Да, а ти можеш таке почитати. Що тобі? Мені О. дякую за запитання. Треба розуміти, що в мене тут є трошки статистики дуже важливої. Наприклад, що люди зараз вони вдвічі частіше стаються залежними від пар, і для цього є пояснення. Це тому, що на хімічному рівні мозок людини, в якої вже є залежність від пар. І мозок аутистичної людини, вони працюють, звісно, не ідентичним чином, але доволі схожим. І через це людина із РАС, людина з аутизмом, дуже часто приходить за допомогою до речовин, до психоактивних речовин, тому що це такий доволі легкий спосіб. Знизити, ну, наприклад, соціальний тиск, ну, наприклад, багато хто ще це використовує, щоб впоратись з ПТСР, щоб впоратись з фрустрацією, щоб просто пережити цей день. Ось, і це насправді головна причина, чому ми можемо казати про те, що так багато людей із РАС, в кого є залежність, і чому їм легше вибудувати цю залежність і психоактивних речовин? Чому вона легше вибудовується, не те, Так. щоб вони її будували. Так. Можу Да. додати, да? Я б ще тут додала, що це не те, щоб легкий спосіб, знаєш, так прозвучало цікаво. Це іноді єдиний доступний Ось, спосіб. да, легкий в плані доволі доступний. Іноді він єдиний. Тому що якщо ми говоримо про досвід нейронетипової людини, то ти живеш, тобі погано. Щось не так з тобою, але інформації про те, що не так з тобою, її взагалі немає. Там просто формулюється якесь, що типу, ну, я якийсь не такий. І ті способи полегшення психологічних складнощів і якихось супутніх розладів, типу тривожки, депресії, ПТСРу, вони часто не працюють на людину зраз. І тоді проходить психоактивщина, яка працює. І коли людина знаходить хоч щось, що працює, їй дуже легко сконцентруватися на цьому інструменті і зловживати. Тому що, наприклад, вона нарешті змогла вийти з дому і при цьому не відчувати там тривогу і біль. Вау! Ну, це варто того, щоб цим трішки зловживати. Да. В нас в аккаунті нашого проєкту DrugStore, ви зможете знайти, в принципі, всю там дуже багато статистики і лінки. Ну, просто що я буду зараз зачитувати щось, але мені трошки некомфортно від того, що я не можу дати всім лінк на посилання на дослідження прямо в голову, щоб ви все перепровірили. Тому можете зайти і там перепровірити. Але ну ось, наприклад, дорослі зараз втричі частіше зловживають речовинами якраз для того, щоб подолати депресію і тривожні розлади, ніж нейротипові люди. Це, в принципі, ну те, про що Наталія казала, я тому сюди додаю. І треба дуже, ну, важливо розуміти, що чому так треба активніше займатися діагностикою, навіть самодіагностикою аутизму, тому що, як показує статистика, наприклад, один із п'яти підлітків, які мають залежність від пар. В них виявили риси недіагностованого аутизму. Ну, власне, Я не буду. да.
Тому так важливо дуже вчасно діагностуватися, аби потім розуміти, як підлаштувати свою родину під нейротиповий світ і, в принципі, так. Зараз повернеться Наталія, вона трошечки розкаже про лайфхаки. Лайфхаки. Я хотіла ще трішки додати, ти сказав про недіагностований аутизм, це і про самодіагностику. Що таке самодіагностика? Реальність України, що це зазвичай і є самодіагностика, що дуже рідко кому реально діагностують в нашій поточній системі. А як ти подіагностував? Психіатр. А що ти проходиш тести, то він дивиться, як ти рухаєш очі, таке відбувається? В світі чи в Україні? В світі по-різному, зазвичай це велика кількість тестів, це співбесіди, це триває довго, коштує дорого. Це бесіди з близькими людьми, з родичами, там медична історія, таке інше. А у нас це робить лікар-психіатр. Дуже мало хто діагностує, мало хто взагалі знає, як воно все працює і розуміється глибоко на цьому розгляді. Там потрібно, щоб підпадали під певні критерії, які в DSM-5 є. І, в принципі, основних критерій, те, що я називала, це проблеми в соціальному житті, це сенсорні моменти, це спеціальні інтереси, ритуали. Це повинно значно порушувати якість життя, і це повинно з дитинства бути. А це МРТ може показати? Ні. Діагностика може? Ніяк. Наразі ні. Є там якісь дослідження, щось там знаходять, іначе є кореляція, але на масовому рівні поки що взагалі такого немає. Якраз да. На жаль, в нас, в принципі, якщо казати про Україну, не про світ, в нас дуже мало установ і психіатрів, які спеціалізуються на цій темі, щоб поставити діагноз. Один із найкращих поки що варіантів, ну, на мій погляд, який є в Україні, це, можливо, ви чули нейрофлекс. А поки це організація, яка, в принципі, діагностує багато чого, і аутизм в тому числі, пердух, да. А поки що це, власне, ну, головна причина, чому ми розробили з Наталією свій тест для самодіагностування. Скоріш переклали, теж таки Ну, я його ще адаптували, адаптував. але да, Я не окей. просто да, Окей. переклав. Да. Да, тест для самодіагностування, тому що це дуже важливо. І якщо в нас така велика проблема із спеціалістами, ми подумали, що класно було б мати хоч якийсь, ну, хоч якийсь інструмент, який ти можеш хоча б сам використати. А ви кажіть, а ви офіційно діагностовували чи саме день? Ну, Я? офіційно, в сенсі, є приватний психіатр, є там психотерапевт, якби вони погоджуються, але офіційного діагнозу, який там сибамашка, немає. Чому? Немає сенсу. З одного боку, а з іншого боку, А є сенс небезпечно. про це говорити? Говорити Говорити про це? абсолютно є сенс. Чому? Зараз на секундочку, я ще скажу, чому я для себе не бачу сенсу отримувати офіційний діагноз, тому що я не знаю, як з цим офіційним діагнозом може потім спрацювати дискримінація. Я чи прийму потім на роботу. Ну, умовно, робота, питання по там дитині, все по такому, так? Як воно в аспекті самосприйняття? Ну, типу, чи не виникає у вас сумніви і не виникає синдром самозванця, Ну, і з це ж якою натяжністю класика. це відбувається? Це діагностичний критерій того, що ви на спектрі, що ви сумніваєтеся, що ви на спектрі. Ну, це правда. Так. Говорити є сенс, і я публічно, наприклад, про свій діагноз говорю. Ось. Але, наприклад, держструктурам не варто про нього знати. Їм воно не потрібно. Ось. Це скоріше такий горизонтальний рівень. Я повинен дізнатися, для чого ви так говорите. Ні, я його говорю про Доктора, нього. як я можу підняти свої права? Захищати які права? Свої права. Ну, дивіться, я якраз захищаю свої права, тим, що я не отримую офіційний діагноз, що в разі якихось там, не знаю, розлучень,
з популяції з опікою, з цим іншим, психіатричні діагнози, такі в нашому стигматизованому суспільстві, використовуються дуже-дуже некрасиво і погано. Тому мені вигідніше не мати цей діагноз офіційний. Ось, а захищати свої права на якому рівні? Юридичні. Можна кейс якийсь? Я не розумію просто питання. Ну, вже і справді. Добре. Юридично ваші права в законодавстві вказані. Ну, тут питання, навіщо цей діагноз потрібен Да. офіційно? Юридично. Для ліків? А є вже? Скажіть. А, тобто ліків ніяк немає? Специфічного лікування ніякого немає. Лікуються супутні розлади. Є, ну, умовно, це симптоматичне лікування. Так, там. Антидепресанти використовуються, канабіс. Можете питання, вам ну, в мене просто ви часто лікають, таке враження, що це усі, що всі насправді не типові. Я ніколи не зустрічала типову, нейротипову людину. Я розумію, що можливо я в бульбашці хочу все, я зустрічаю таку річ, але у мене складає враження, що всі Ви нейротипову людину? Я не саме діагностувала, не лікувала дітей, але є речі, які так чую, там де що вони присутні для нас. Тут дійсно може бути ефект бульбашки, тому що дуже часто нетиповим людям, нейротипові люди здаються незрозумілими, нецікавими, і від них тримається певна дистанція. Це як наче інший. Він якийсь чужий, я його не розумію. І створюються бульбашки. І дуже часто буває таке, що якась одна людина отримала діагноз, а потім друзі пішли по психіатрам, і виявляється, що тут повний букет у всіх. І, ну, це дуже часта історія, насправді. Тому може бути таке викривлення. Можна я хотіла теж ставити? Тут справа в тому, наскільки оці нейронетворки приколи реально впливають на ваше життя. Це як з депресією. Всім буває сумно, усім буває поганий день, всі плачуть. Чи це руйнує ваше життя кожен день впродовж тижнів та років? Отут така сама історія. Всім може не подобатись якась їжа, там, болюча ковдра. Чи це радикально руйнує життя? Ну, скоріш за все, ні. Це про історію про спектр. Що ми говоримо про те, що хтось може бути в тій частині, які в нього низькі потреби в якійсь зовнішній допомозі, і ця людина, можна помітити її нейровідмінність, але вона прекрасно з нею живе. Ми чомусь спинилися? Зупинилось на лайфхаках. На лайфхаках. А Що робити? що робити? З чим? В сенсі з психоактивними речовинами і залежністю. Ну, по-перше, якщо є така проблема, в ідеальному варіанті ми завжди йдемо до нарколога. Ну, це таке класичне, я повинна вам сказати. А якщо вже по суті, психоактивні речовини завжди чомусь, людина їх чомусь вживає. Це умовно таке самолікування від певної проблеми. І дуже важливо зрозуміти, що за проблема таким чином лікується. Це історія про депресію, це історія про соціальну тривожність, це не лікований якийсь ПТСР, це постійний сенсорний перегруз, це проблеми в соціальній взаємодії. Що це? І коли ми знаходимо, від чого ми тікаємо таким чином, ми можемо знайти інструменти, що з цим зробити, такого, щоб нас, ну, не особливо нам шкодило. Дуже часто історія, наприклад, про сенсорне перевантаження з тим, що людина вже доросла, може відчувати сильне виснаження на протязі дня, може під вечір їй просто в неї може підійматися агресія, вона розлючена, роздратована, їй погано, вона не функційна, в неї відмовляє мозок, пам'ять і все на світі. І вона намагається якось себе підтримати там тією ж тактикою. Але на протязі дня вона піддається надмірному сенсорному навантаженню, якому могла б не піддаватися, якби вона просто про це знала взагалі, що таке існує.
І тоді, наприклад, в такій ситуації ми регулюємо усиновлення, ми регулюємо кількість соціальних контактів, ми регулюємо якийсь час на відновлення відпочинок, вчимося чіпляти той момент, коли сенсорний перегруз починається, і якось його зупиняти. І в таких ситуаціях потреба ввечері покурити, вона зменшується. І схожим чином, наприклад, соціальної тривоги. Що часто люди на спектрі вони себе змушують до соціальної взаємодії, тому що соціум цього чекає, тому що ну інакше ти якийсь не такий. Коли людина отримує діагноз чи самодіагностику, як в нашому випадку, вона розуміє, що в принципі мені не потрібно. Це не щось потрібне для виживання. Мені вигідніше і класніше не спілкуватися стільки багато з людьми. Тоді в мене немає там потреби в такій кількості алкоголю. Вона зменшує соціальну взаємодію, в неї зменшується кількість випитого. Це до прикладу. І оця схема, що є якась причина, яку ми можемо відрегулювати іншими методами, і це призводить до зменшення вживання, вона універсальна. Там ті ж ПТСР у людей з аутизмом вони просто частіше і легше генеруються, і їх потрібно лікувати. Ми йдемо, лікуємо ПТСР більш-менш стандартними методами, стає менше залежність. Якийсь такий загальний момент. Тобі є щось з цього приводу поділитися додати? Людина, в принципі, це можна казати не лише про психоактивні речовини. Ось ще раз буду наголошувати, що самодіагностування це теж дуже, в принципі, діагностування дуже важливо, тому що, як Наталя казала, чим менше буде, в принципі, тригерів, наприклад, впродовж дня, тим буде нижче в тебе бажання покорити, щоб якось взагалі пережити цей день. Трошки видихнути і знизити тривожність. Так і в принципі, чим буде менше тригерів, тим і тут підставте, що завгодно буде якісніше життя, нижче бажання покурити, більше не знаю, сил на робити щось і так далі, і так далі. Це все про якість життя, насправді. Я ще додала, що там така схема цікава, що уявлення про те, як людина повинна себе поводити в світі і в соціумі, коли ми його накладаємо на людину зраз, то людина зраз страждає, бо вона змушена робити щось, для чого її мозок не підлаштований. Він просто цього не витягає, вона перевантажується, їй стає погано. Ми зменшуємо цей тиск соціальний, якийсь в першу чергу, внутрішній, що я повинен. Отак працювати, я повинен вітатися і розмовляти з усіма сусідами, я повинен досиджувати до кінця якогось заходу, тому що виходити не вічливо. Коли ми це прибираємо, людина стає умовно трішки іншою, вона більш так дивакувато себе поводить, але вона потім належить годинами в темній кімнаті, без сил і там без можливості думати. Їй стає легше. Це загально. З мого особистого досвіду, я, звісно, не проконсультувався зі своїм юристом, не знаю, чи можна таке казати, але все одно скажу. Цікаво. Потім надають, якщо що. Наприклад, є такий ось цікавий факт, що дуже часто людину ізраз, яка під дією психоактивних речовин. Особливо, якщо це невелика доза, особливо, якщо це канабіоїди, можуть сплутати інші люди з нейротиповою людиною. Сюрприз. Сюрприз-сюрприз, це власне про що ми казали, але це просто такий цікавий факт. І з мого особистого досвіду, це така, як я казав, що це легкий спосіб впоратись дуже багато з чим, починаючи від багаторічної депресії, яка є. Скорше наслідком соціального тиску, ніж наслідком чогось там іншого, закінчуючи до, я не знаю, поругався на роботі, але занадто погано, що мене просто рве вже третю годину, я не можу зупинитись. Тобто, це щось таке, що дуже легко і точно допомагає від цього. Але є дуже велика вірогідність, що. Ти можеш просто забути, як би з цього всього
впоратись з цим стресом. І коли ти почнеш відмовлятися від психоактивних речовин, стане ще гірше на певний час. І тому я буду наголошувати на тому, що я не хочу демонізувати речовини, в принципі, але до цього треба ставитись доволі свідомо і розуміти, що ну, дуже багато людей з аутизмом, наприклад, залежать від канабіоїдів. Залежить настільки, що ну, неможливо функціонувати вже без них. І це дійсно величезна проблема. Це те, чого в мене особисто не було, але я відчував, що ще трохи я буду там. Ось. Тобто це щось таке, що я відчував на собі. Тому що це тільки єдиний швидкий спосіб якось вимкнути весь цей білий шум, який в тебе накопичується за день, від якого ти ніяк інакше не можеш позбутися. В тебе нема просто іншої кнопки вимкнути. В тебе нема такого розуміння, як просто там силою волі перестань про це думати, перестань це відчувати. Ну, неможливо. Воно є і все. І це єдиний, ну, може бути варіант. Ще якщо ми працюємо трошки навпаки, коли я приймаю якісь канабіоїди, мене навпаки якось починає більше нагружати, набагато більше, ніж порезані житки. Типу, я не розумію. А іноді такого не стається. Це періодами. Тут є такий момент, що на людей зараз, в принципі, психоактивщина може дуже парадоксальним чином працювати. Ну, от історія, коли всі приймають щось одне в одному дозуванні, і є одна людина, яку або вб'є, або вона взагалі твереза, дуже часто це людина зраз. У неї інакше працює мозок, на неї можуть інакше працювати антидепресанти і інші психоактивчини. Тому це скоріше про власний досвід і розуміння, як конкретно ця речовина на мене впливає і в яких станах. Ну, це те сейтинг, що можливо комбінації з чимось, можливо, коли підвищена тривожність, воно так робиться. Коли все нормально, воно так. Це було якраз тоді, коли в мене тривожність на протязі дня зовсім не було. Я не з чим іншим не мішав. От, все добре, все добре, прям супер. Я трошки покурив, і все. Там для цього. Вибачте, але тут ще просто дуже-дуже важливо критично розуміти. І я наголошую на цій цифрі 82%, тобто 8 з 10, можна так проговорити, людей зараз мають супутні діагнози якісь. Тобто це ще залежить від того, що у вас ще там в комплекті є і зараз, ну, якщо є. Що може це бути? Дуже сильно впливає на те, як, ну, логічно, як речовини на вас діють. А чому тоді відмінність? Людина, яка ж покоїла зараз, Для людини, яка покорила зраз, як правило? Налічені дослідження. Є, але не на руках. Там яка особливість? Воно, як правило, знижує це сенсорну чутливість. Для людини нейротипової, в принципі, пофіг. Ну, неважливо. Для людини зраз це полегшення велике, і у людей зраз дуже велике відсотки людей зраз соціальна тривога. Воно знижує соціальну тривогу. Те, чого зазвичай нейротипових людей немає. І тому от такий ефект. Із особливості воно може сильніше, слабкіше, взагалі не брати, чи якісь побічні ефекти давати. Єдине, що можу додати, це треба розуміти, що візьмемо людину з аутизмом і будь-яку нейротипову людину, чим різниця їх мозок в контексті пар, да, як пару впливає на те і інше, це те, що я точно знаю, це дофамінова цепочка, ланцюжок, як він працює. Тобто, чому людину зраз дуже часто, як це, плутають чи діагностується просто людина з депресією, особливо з багаторічною. Це про те, як цей дофаміновий ланцюжок працює в мозку аутичної людини. Мається на увазі, що воно не засвоюється дуже часто, тобто не доходить до кінця, ми не доотримуємо.
Ось, і під дією психоактивних речовин воно перебудовується і якраз стає схожим на те, як це працює в мозку нейротипової людини. А нейротипове, якщо покурить, ну, типу, що було, то, в принципі, залишилось в цьому. А можна, ну, в обережній ремарку додавав, звісно, до перегляду. Це ще додало роль, якщо ми знаємо точно, що людина вживає один і той же вид, вирощений в тих же умовах, тим самим виробником, ну, тобто, що він зберігався так же самим, то від цього буде дуже залежати рівень ТГК, рівень терпені, різні моменти, і відповідно вплив навіть від сорту речовини і різної теж вплив. Ну, я до чого це розповідаю, що може бути така дія і від того, що це інший сорт, інша концентрація, інша, навіть залежить від того, які глибокі людина робила затяжки, скільки всисалося тих чи інших компонентів, і який вплив, який там зараз чутливі серцеві, чи це тому впевнені впливати. Ну, це що стосовно для нас. Ну, дякую, це дуже правильно. Немає нічного документу, тому поки що так. Чому? Ну, 16 числа вже теплиці вже в Україні будуть. Для того, що було нормально було бити параною, тому цю комунікацію якісь моменти непокоїти, зробити параною, якісь моменти, ну, типу, все класика, я думаю, якби в тебе був нас, або не був, це все одно. Це можна. Можна, це питання. Я запахував білку, фармацевт, і вивчав також, ну, працює як український зараз логістик аналіз. І ми, ну, вивчаємо зараз багато просто навіть міністерстві з виходом нового закону, 16 серпня, ми були разом присутні. Там дуже великий перегляд, я запоював. Мені цікаво, я вивчав аутизм з приводу того, ну, це реально робот на генетичному рівні, і більшість, коли я зіштовхнувся з цим, це більшість пізніх дітей розвивається. Пізніх дітей? Так. Ну, а коли жінка народжує, це в залежності від генетики також жінки, але коли вона найбільше народжує після 39 років або таке. А мені цікаво просто, ну, як біолог, я вивчав аутизм, є спеціалізовані класи для дітей, які на аутизм. Це взагалі як в медичній практиці йде більш як ну, на початку, як розвод ну, дітей багато чого на дитинстві запізньо розвивається. Для мене раз звучить це більш, це можна спутати. Просто от реально з захворюваннями психологічними, які визвані там батьками, випробуванням або якісь травмами дитинства, і реально дуже така тяжка грань, ну, така велика грань поміж цим. Реально просто, може, я трішки запізнився і прослухав про діагностування саме от як хвороби. Просто реально поки що чутно, якраз просто може більш як до переліку психологічних захворювань такого випадку, тому що аутизм це саме придбане ще до як дитина, коли у утробі матері ще знаходиться, і просто так реально дуже важко. Я просто думаю, так. Щоб обговорювати от саме раз, а таку аутистичну тему, це треба більш, мені здається, такі фахівці на дуже великому рівні, саме навіть не психіатрів, о, навіть не психологів, а психіатрів. Просто важка тема реально просто. Дуже. Я просто, мені одне тільки, знаєте, ми зіштовхуємося з канабісом зараз, навіть після закону дуже багато людей підпадає. Але для людей, які так займаються більш як, ну, ви розумієте, що канабіс там не для кожного взагалі потрібен, і дуже не хочеться, щоб люди ставили собі самодіагноз і призначали якісь стени. Я курю, тому що в мене є прояви, деякі моменти зраз. Ну, це така прям тонка грань.
Я цілком підтримую ідею про те, що самодіагностика це типу перший крок, який потім призводить до того, що ми йдемо шукати спеціаліста, який подивиться, а бажано не одного, а декількох, щоб вони всі разом на протязі місяців поспостерігали і тоді діагностували, що дійсно зловживати і прочитати в інтернеті якийсь перелік чогось, ну це є така проблема. Можна якось це я зі сторони лікарів скажу. Є така річ, яка називається синдром студента-медика. У нас про це попереджали теж викладачі, що я читаю про якісь захворювання, і такий говорить, у мене ж теж такі симптоми. Я говорю, в тому плані, що ми схильні шукати схожі ці моменти або співставляти. На жаль, у нас зараз психіатрія на такому рівні, вона теж перехідна від цього радянщини. Лікар-психіатр в поліклініці, куди ви прийдете, він в кращому випадку матиме на вас 15 хвилин, а якщо він там виб'є, як Віталій Олегович, півгодини на прийом одної людини, бо поліклініка, вона зараз теж хоче швидше, швидше, швидше. За півгодини навіть максимум тест якийсь пройдете, трошки поспілкуєтесь. Серйозна діагностика, це вам запропонують брати до стаціонару, що вже ставить відразу галочку, стигму. Ні зброя, ні голосування, ні якісь там водійні автомобілі. Тобто, дійсно, зараз поки що альтернатива це якісь приватні компанії або приватні клініки для діагностики. Я в тому плані, що не треба собі занадто діагностувати. От як дуже гарний коментар, дівчина казала, що депресія всіх не відбуває. Але депресія це не тільки знижений настрій. І знову ж таки, бо люди кажуть, в мене сьогодні депресія. Як то виражена клінічна депресія, це людина лежить в ліжку, помитися, попісять в туалет, не встає, робить це в ліжку. Але є і варіанти депресії, коли люди, пілоти і такі. Тобто вона дуже різна. І щоб виставився психіатричний діагноз, має не тільки симптоми десь бути, вони мають синдром складатися, а синдроми вже мають бути декілька, і тоді вже це дає змогу виставити психіатричний діагноз. Тобто тільки один якийсь або декілька симптомів, чи не кажуть, що це захворювання є. Тому ти правильно кажуть цьому лектору, що це має бути процес довгий, доскональний, співпорний. На практиці цей процес виглядає так, що спочатку діагностують тривожку, потім депресію, потім ПТСР, потім ОКР, потім воно входить по кругу, не піддається, коли не піддається лікуванню, і хтось вже починає зводити це все разом, і стає зрозуміло, що там є якась нейровідмінність, яка весь цей букет запускає. Чи можна вважати далі? Можливо, разом чи не? Ну це так, я забула. Це теж туди ж. Ну, це така класична ситуація, коли збираємо весь цей пакет, ось і бачимо спільний прийнято. З приводу канабісу, якщо повертатися, в деяких там штатах американських його виписують для мінімізації симптомів аутизму. Якби це дійсно одна з таких речовин, яка дуже широко використовується. І тут питання в тому, щоб не допустити зловживання, не допустити саме вже залежності якоїсь, яка легко генерується в ситуації, коли людина постійно не ок. Ось. І, до речі, я тут можу тебе запитати, чи ти щось про це можеш поділитися, як цього уникнути? Ну, в тебе ж вона не сталася, залежність. Я боюся, що ця відповідь буде не дуже інформативною, тому що як уникнути, як я уникнув, власне, спочатку самодіагностувався, потім діагностувався, і потім почав монотонно, як знаєте, боротьба із соромом. Яка боротьба із соромом? Вивчати сором і говорити частіше про сором і підлаштовувати себе, знаючи, що ти це твоя головна проблема. Так і тут. Почав вивчати, і це мені більше сказало про себе, і почав підлаштовувати своє життя під свої потреби, починаючи банально. Ну, як би це не звучало, але це має сенс навіть в розрізі пар, як насталася моя залежність, бо я почав перебудовувати життя повністю з нуля. Ось я прокидаюся, я чищу зуби, я їм, я прибираю вдома. Як я це роблю?
як це зробити простіше для мене. Потім я працюю, як мені зробити свою роботу комфортніше для мене, хто моє оточення, повністю абсолютно все життя. Ну, тільки так, тільки це, напевно, і допомогло. Mm-hmm. Тобто, знову ж таки, діагностування – перший крок, а далі просто побудування. Ну, це не просто, це, певно, дуже довгий процес. Треба перебудовувати дуже багато всього, знову ж таки, вплоть до того, як ти їси. Mm-hmm. Але це зараз я не можу собі уявити. Ну, я можу, мені не відбіло пам'ять, але складно уявити, як жити, як я жив раніше. І абсолютно логічно, чому в мене був період, коли я вживав доволі багато канабісу. Ну, доволі багато, це мається на увазі, десь 2-3 на тиждень. Типу, для мене це дуже часто. Ось, і це вже був типу, певний паттерн. Ну, зазвичай паттерн відходу від психоактивних речовин для людини з аутизмом виглядає так, що з'являються підозри, що тут може бути спектр. Ось ці підозри оформлюються, людина починає підозрювати, шукати інформацію, самодіагностика, потім продовжується шукатися інформація. Там може статися дуже така вдала штука, що аутизм може стати special interest, спеціальним інтересом. І на цьому ми класно виїжджаємо, вивчаємо все, що до чого можемо дотягнутися, отримуємо офіційний діагноз, доліковуємо те, що не було доліковано, і починаємо адаптовувати все життя під себе. Власне, як з'явився цей проект, це був мій special interest. Так. Тут, чого ви говорили про цей синдром студента, в певний момент історія самодіагностикою дуже зручна, бо дуже рідко, коли тебе буває гроші на те, щоб піти на діагностику. Бо там діагностика родову зараз коштує 3 500, і по суті підіймала, а діагностика раз, взагалі там 5-600 коштує там у Ужгороді, я про неї зараз не знаю, якимось цінам, але це типу, така найменша ціна, яка існує. А ти от сам себе діагностуєшся, міряєш на себе, такий хоп, наушники одягнув, тобі комфортно, немає стресу. Хоп, жовті окуляри одягнув, в тебе типу вже і не так сонце тягачить. Uh-huh. Хоп, там типу якісь активні приколи, там вірочки собі повідомляють, і тебе вже не так тягачить. Хоп, там їжу якусь певно прибрав, і тобі норм. Хоп, комунікуєш людям про те, що так, я не буду з тобою здороватись, в мене такий прикол. І все, і тебе не очікують цього, і ти не відчуваєш себе, що типу. Я якось не такий, і ти отак от пробуєш, розумієш, що от найголовніше в самодіагностиці це не просто заграватися в неї, і от я аутист, а й працювати з цим, і пробувати інструменти, і просто покращувати всі ці моменти. І воно тоді прямо взагалі ідеально працює. Це прям ідеальна така історія, як воно по книжці повинно працювати, і класно, що воно у вас так працює. І це дійсно покращує з кожною інтерацією, з кожними черговими навушничками, якість життя покращується, і вірогідність того, що, наприклад, ви влетите в залежність, вона зменшується. Так? Чи ви влетите в підставте сюди просто щось неприємне, типу будь-що неприємне зменшується? Це, власне, це все дуже важливо, і тому в нас, наприклад, з проєкції Наталя теж дуже багато туди доклала. Приділяється уваги на якісь побутові такі штуки, якісь лайфхаки від ком'юніті, але які реально працюють. Ну, тобто, що ти можеш спробувати? Ну, як ті самі навушники, да? Далеко на всі все, що чули, що ти можеш одягнути такі навушники, і тобі стане, скоріше за все, трошки, а може і не трошки легше. Тому ми таку, ну, так багато уваги цьому приділяємо, тому що це не просто їсти, це не просто там, не знаю, зробити, щоб тобі було не так шумно. Це не просто, це правда впливає дуже сильно. А вкупі воно може дуже сильно покращити життя. Саме так. Я двох рекомендую книгу «Росіяний рот». Можна ще раз, будь ласка, не почув? Якщо підлазка на руку по весні, «Росіяний рот». А є переклад? Так. О. Вона дуже супер. Там ще є дух перезавантаження, здається, українською. А вже є? Блін, я українську не бачив. Так, є українською. У нас мало перекладів. Тому ми поважаємо всі і радісно їх приймаємо. Ви ж так слухали, тільки проявляю слово.
Слово Росія. Треба перейменувати. Так. З расом трішки інакша ситуація. Я нічого не знайшла на те, що українською, навіть там російською дуже мало. І супербагато літератури англомовної, але, на жаль, перекладів поки що немає. Українською є просто дуже-дуже мало. Ми через тиждень плануємо, до речі, да, через тиждень добірку книжок, які є вже перекладом українською, і те, що можна купити в Україні. Ну, про вас. Їх не дуже мало, дуже прям бідно, але вони є. Да. В принципі, у нас вже готова пішла. А є? Ой! От, наприклад, мені було боляче. Але там важливий QR-код. Наскільки нам ні, не треба. Треба наші очі? Треба. Ні, нам QR-код не треба. Нам QR-код треба. Давай ми поговоримо. Чуть-чуть потім, так. Да. Залити просто потім в Circle, The Third Place. Да. Писай, ну, QR-код або покликай. Да. На сайті я всюди, чи сайті. Да. А зможете якісь посилання на сайті? Да. Там був QR-код, але він дуже страшний, жовтий. І ми а може вимкнути світло? Ми потім, коли включиться світло, його можна буде показати. Ну це так, ми будемо рахувати до трьох, швиденько всі просканували і назад. А це є посилання на ваш сайт? На сайті є. Все є. На сайті є. Він такий красивий. Так, Марк сам малював, дуже красивий. Чи є якісь питання, чи ми можемо завершувати нашу зустріч? Можемо про ще щось поговорити. Я можу поділитися. У мене є досвід вживання тяжких наркотиків. Ну, типу я розумію, що це тяжкі, але середні сікей. І я не знала, що між ними спільного. Потім мені сказали, що ну один хлопчина, що це ендіни амбагністи, і їх так само використовують в усьому ну, газі, які при операціях використовують. І в мене колись була і операція, і ці наркотики. Пробувала, я не могла зрозуміти, що не було. Бо і лікарі не могли зрозуміти, бо це дуже дивно на мене діло. Мені ставало після цього супер недобре, хоча так не мусило бути. І коли я прийняла ці наркотики, вони взагалі не мали на мене ефекту наркотичного, але була одна річ, яка не була в інших. Я не могла просто ну типу вертикальне положення займати. Я могла тільки лежати 10 годин, поки я не відійшла від цього. Ось, і я постійно рвала. І в мене ну, раз також, і просто саме такі види, я не знаю, наркотиків, вони абсолютно інакше на мене впливають. І я не розуміла, в чому прикол, поки я не зрозуміла, що в мене раз. Бо я зрозуміла пізніше, ніж я спожила ці речовини. І потім таке, Так, я така, все логічно. Ну, і це один з етапів історії з раз, що потім ти дуже довго ходиш такий, тепер... Тепер я розумію, що було в 5 класі. Так. Дякую. Це для мене був момент А, це коли я усвідомив, чому майже нічого на мене не впливає. Ну, тобто, ніяк. Абсолютно. Це був момент А. Я дуже вгадуваю про комовідність продуктів раз. Взагалі не розумію, що як туди подіє. Взагалі дуже веселий розклад. Я ще писав від Вінтердух. І це виправляється раз. Такий клас. І таку я через це буквально не мав взагалі якоїсь сенсорної чистоти чи рисунків. А прям вже було дуже. І потім вже на сам день місяцями потім довше. Це я дуже співчуваю, тому що коли вони вдвох сходяться, а вони такі трошки протилежні для розгляду. Такий хаос. Ну, просто... Що саме можете порадити щодо ідентифікації отих от явищ і діяльності, яка погіршує якість життя от, конкретно в житті конкретної людини, яка себе підозрює? Ну, яка підозрює, що може мати раз? І чи є якийсь алгоритм дій у такому випадку? Щось на кшталт чек-ліста щодо того, що саме можна перевірити з повсякденного життя на такі ознаки? Англійською читаєте? Так. Супер. Тоді дуже багато всього є. Що я запропонувала? Накачати себе інформацією максимально. В тому форматі, який вам цікавий, комфортний, або книжки, або TikTok. Просто завітаємо і дивимося на цю тему, те, чим люди діляться. TikTok взагалі дуже прекрасне джерело інформації, саме от по нейровідмінності, тому що більше дізнана аудиторія. І починаємо експериментувати, і починаємо за собою спостерігати. Важливо розуміти, що
мені в якийсь момент стало погано, це не в якийсь момент, це після чогось. І починаємо вибудовувати ці взаємозв'язки, що кожен там вечір мені, от коли там приїздить ця людина, мені стає тривожно. Чому? Тому що вона вривається в мою родину і починає мені щось говорити. Ось ми зрозуміли це, прибрали. І той тест по самодіагностиці, який Марк адаптував, він побудований як приклади того, як може проявлятися раз. Це умовно, там, не знаю, 180 чи скільки там пунктів, дуже дофіга, по яких ви йдете, і ви можете зрозуміти, що от це у мене колись було, а як воно зараз працює. Там, наприклад, в школі мені було дуже некомфортно через форму, вона мені всюди тиснула. Ага, в мене є чутливість до одягу, а зараз мені зручно, а в усьому мені зручно, а де не зручно. Десь якось так. Так. Всі про канабіс, де про канабіс. Але ж це обурює справжніх алкоголіків. Так. З алкоголем, в першу чергу, він легальний, да, і тому, в принципі, він вживається ну, на рівні з канабісом в цій спільноті плюс-мінус. Ефект схожий. Ми знімаємо соціальну тривогу. Ну, там багато про соціальну адаптацію з алкоголем, наскільки я розумію. Ти не в курсі саме про алкоголь? Там на сенсор на неї якось впливає? Здається, теж притуплює. Спочатку не в курсі, а потім до дня. Так, ну, це так само впливає на те, щоб мозок заспокоївся. Що він стає, думок оцей вир, думок, теж зменшується. Там, в принципі, плюс-мінус воно, ну, воно близько. Да. Да, там якоїсь критичної різниці немає. Ось, в мене є топ-речовини, якими зловживають люди зараз, ну, просто так до теми. Нікотин за зменшення. Нікотин, канабіс, алкоголь, опіоїди, ЛСД, гриби, героїн, кокаїн, амфетамін. Ну, типу ось. Будь ласка, перші три – це нікотин, канабіс, алкоголь. Ну, тобто, воно впливає приблизно так само. Я хотів би, напевно, також поділитися історією про моє відчування. Типу, перше, я хотів би сказати про те, що часто бувають випадки, оце, якщо ми говоримо про саму діагностику, бо медицинні випадки багато знають, що у людей десь після 18-19 років перестають працювати звичні дитячі моделі, які раніше працювали. Тобто, умовно, дитині з аутизмом, яка нормально функціонує, умовно, в неї там якісь приколи з рухом, сенсорними, але батьки на це насильно ну, закривають очі, бо ну, такі приколи, ми живемо з цим. Але коли ти вже стаєш дорослим, твої дитячі моделі перестають працювати. Бо у дорослих вони типу дорозвиваються, вони між собою якось там каліфаніться, з'являються якісь традиції в плані привітань, прощань, в плані якихось загальних соціальних інтеракцій, набагато збільшується кількість смолтоків. А людина зараз не дуже це вміє і не дуже це любить, бо треба говорити сенсовно, треба обмінюватися якісною інформацією, а смолтоки це якесь говно, якщо голова не працює. І тут настає момент, те, що зазвичай сильні якісні зв'язки будуються у нейротипічних людей якраз на базі смолтоки. Тобто це вся така базова штука, з якою вони заходять в сильні стосунки. В мене взагалі дослідження раз почалось через те, що у мене був ряд вживань там MDMA, амфетамін, кокаїн, кетамін, ну коротше, ряд всяких приколів, але я відійшов від того через те, що я впав в депресняк і зайшов з цього в спорт. Я такий, ну я займаюся спортом, вживання взагалі якось не прикольно, воно одного одному дуже нелогічно, а взагалі ж історія зараз це про дуже логічність, тебе має, ну тебе мають якісь логічні зв'язки, це постійно дізнаватися, складати по поличкам, чому воно так працює. І якраз мені не вийшло вийти із залежності за рахунок того, що в мене просто в голові було типу, блін, нелогічно, що я вживаю, і тут хочу займатися спортом, щоб вийти і типу, покращити. Але дуже часто виходить, що люди, які вживають, намагаються просто втекти від реальності, які важко. І тому тут треба вчитись працювати над цим емоційним самоконтролем, інклюзивністю. Ну тут вже допомагають психотерапевти і психотерапія цього.
Але так, від алкоголю вихід не вийшов, бо алкоголь дуже доступний. Алкоголь не розпрацює на кривість, і там постійно навчити добре дофіга людей. І єдине, що мене рятує, це те, що я п'ю пиво там помогло. Там 2-3 банки пива, мені хорошо, я не взаємодію з людьми, я через це не турбуюсь, але от без пива це прям дуже напевно. Так, так. І питання в тому, що не факт, що якимось іншим методом ви можете себе нормально відчувати в таких обставинах. Ну, коли там людей немає, там прекрасно. Ні, ну це інші обставини, так? Всім прекрасно, так. Так. Що було всі каси? Ще раз прошу. Всі каси. Ну, люди мають зараз. По сексу? Ну, секс. Ну, це ще наскільки годин. Є особливості. Сенсорні особливості в першу чергу виходять на перший план, бо можуть бути питання непередбачуваності там теж впливає. Ой, там насправді дуже-дуже цікаво. Зараз в двох словах теж би хотів доповнити, але в нас є цілий прям ефір десь на години дві з чимось, бо ну ми прям засиділись із сексологинею. Ну якраз розмовляла про особливості в стосунках і особливості в сексі, і там дуже багато приколів, починаючи від доволі легко перестимулюватись, настільки, що вже ну все, вже нічого не хочу, все бісить, все стоп. Занадто добре. Да, закінчуючи, так, історія. Да, це теж про перестимулювання, але in a different way. Ось, наприклад, дуже часто людям зраз подобається секс в темряві, зручніше. Тому що менше, наприклад, картинка, все, що ми бачимо, воно дуже сильно грузить операційну. Да, це теж про перевантаження, але ну ось це ж такі цікаві штуки. Про... Да. Там ще дуже цікаві історії з BDSM і контролем. Да. Тільки, бо дуже багато, ну, люди ж зараз не люблять непередбачуваності. Так, так, так. А BDSM, тому що все відносно передбачувати. Так, так, так. Тому ти, типу, тобою контролюють, або ти контролюєш. І все прям гарненько, ти не переживаєш. Ага. Чудово. Правила, структура дуже класна. Беруща маска теж взагалі. Да, там, да, там є да, свої особливості, да. Але це прям велика окрема тема. Це цікаво. Ми не потрібні. А ми взагалі вже намагаємося закінчити. Так. Треба вже спати. Ясно. Все, я так розумію, що ми відповіли на питання. Так, можемо вас. Хто готовий дивитись на яскравий екран? Ніхто. Ніхто? Ну. Точно не будемо. Да, давайте не будемо. Ми нагенерували, донесемо додому. Да. Супер, дуже дякую. Навіть не сподіваємося. Цікаво. Будь ласка, можливо, якоїсь допомоги було. Допомоги? Боже. Саме це було. Саме цікаво. Я вас зачитав, що знала, що я зараз.